Скільки необробленого сонячного каміння намагався перевезти через кордон українець? Через що у спальному районі Львова побилися майже півсотні чоловіків та скільки експонатів щезло з фондів галереї мистецтв? Про це і не тільки почуєте вже за мить. Доброї ночі, новини Львова. Розкажемо, скільки необробленого сонячного каміння намагався перевезти через кордон українець. Через що у спальному районі Львова побилися майже півсотні чоловіків та скільки експонатів щезло із фондів галереї мистецтв. Інформаційні підсумки до Львівського регіону до вашої уваги. Усі дороги ведуть до Польщі. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій оглянув заплановане будівництво нового пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіця. Пам'ятки архітектури під загрозою. Аварійні балкони будівель, що є історичною спадщиною, вже давно обсипаються, а дізьбук влади немає. Тепла куртка та чоботи. Зима не за горами, настав час утеплюватись. Скільки ж служить сезонний одяг і скільки потрібно коштів, аби повноцінно підготуватися до морозів? Нова хвиля бурштинової лихоманки. Мешканець Львівщини намагався перевезти через кордон 30 кілограмів необробленого сонячного каміння. Спочатку контрабандист надав митному контролю декларацію, в якій зазначено, що він офіційно перевозить 10 блоків сигарет та 25 кілограмів янтарю. Та у передній панелі автомобіля була схована чимала контрабанда, на яку жодних документів чоловік не мав. Цінне каміння вгори бізнесмена вилучили, невдовзі товар оцінять, а чоловікові оберуть міру покарання. Усі дороги ведуть до Польщі. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій оглянув заплановане будівництво нового пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіця, який має запрацювати у 2020 році. Та окрім цього міжнародного переходу планують створити ще 4 подібних пункти. Репортаж із кордону. Дивіться далі випуску. До Польщі рукою подати. Та шляхів для перетину державного кордону не так вже й багато. Мальховіця-Нижанковичі – пункт пропуску, який вже не перший рік планують відкрити. Переговори між сторонами тривають ще з 2009 року. І нарешті голова Верховної Ради України разом із маршаликом Сейму Республіки Польща оглянули місце попереднього будівництва. Тим же граніця. Сьогодні ми з оптимізмом дивимося вперед і робимо все можливе для того, щоб люди по обидва боки українсько-польського кордону могли разом крокувати в майбутнє. Відкрити новий пункт пропуску планують через 3 роки. Відтак до 2020-го він має запрацювати як пішохідний, так і автомобільний. На виїзді до Польщі з'явиться 6 смуг для руху, а з Польщі до України – 5. Зараз працюють над розбудовою інфраструктури та розширенням дороги. Перехід рубежу будується за кошти польської сторони. З бюджету поляки передбачили 100 мільйонів злотих. Має бути завершена формальна частина – нота про пішохідний перехід. Наступний рік має бути збудована інфраструктура у тих переходів. А на пункті пропуску Шегині-Медика для делегації провели своєрідну екскурсію. Тут же визначили спільний план подальшого розвитку міжкордонних зв'язків. Наступну дату об'їздів пунктів запланували на 26 листопада. Питання А. Чим швидше дочекатися від польської сторони ноти з приводу пішохідного переходу на Нижанковичах? Пункт Б. Збільшити кількість фінансування пункту перетину в бюджеті на наступний рік з польської сторони і максимально пришвидшити будівництво пункту переходу, який має бути профінансований Польщею, який має бути спільним і має бути розміщений на польській стороні. Та окрім Нижанковичів, на українсько-польській межі планують збудувати ще 4 пункти пропуску. Наразі між нашими країнами діє лише 8 автомобільних переходів та 6 залізничних. Однак цього недостатньо. До прикладу, лише пункт пропуску Шегині-Медика щодоби перетинає близько 15 тисяч осіб та 3 тисячі автомобілів. Валерія Паненко, Андрій Турянський. Правда тут. Побилися через собаку. Кілька десятків чоловіків у Львові вчинили масову бійню. І чубилися усі через собаку. Зі слів патрульних, вулицею йшов чоловік із дружиною, дитиною, собакою на повідку. У цей час з авто, що стояло біля магазину, виходив чоловік. Коли ж він відчинив дверцята, то зачепив повідок собаки. Виникла словесна перепалка, а згодом почалася й бійка. Чоловіки викликали на підмогу ще кількох людей. Місцеві мешканці, які спостерігали за цим інцидентом, з вікон своїх помешкань стверджують, розлючені чоловіки гамселили авто і били вікна автомобіля. Усіх учасників сутички доставили в Шевченківський відділ поліції. Як гриб у полі, посеред особняків на вулиці Замарстинівській та Міртовій виросте висотка. Це рішення прийняли на виконкомі Львівської міськради. Натомість мешканці прилеглих будинків обурені таким сусідством. Адже, за їхніми словами, через будівництво людям не буде де пройти.
Тетяна живе в особняку на вулиці Замарстинівській, поруч із цією висоткою. Зводити споруду почали ще 2 роки тому. А невдовзі тут може з'явитися ще одна багатоповерхівка. Обуренню жінки немає меж, адже думку місцевих мешканців перед зведенням новобудови не питали. Та й коли будинок ведуть в експлуатацію, пройти тут буде майже неможливо. Непокоїть Тетяну і маленька відстань від висотки до садиб. Усього 15 метрів. Ми писали заяви, але наша ДАБІ, скажімо, не відреагували на ці звернення і рахують, що це є норма. Забудовник підходив, пропонував, як обіцяли, що нас викуплять, але, як виявилося, просто обіцянки були для того, щоб ми активно, скажімо, не протестували проти цієї забудови. Підрядники ж навпаки запевняють, що все з усіма погодили. У цьому будинку люди підходили, питалися, яка є можливість перспективи. Можливість перспективи була ще одну секцію побудувати, але жильці мали зорієнтуватися, скільки їм треба жилої площі і які в них вимоги. Думкою мешканців знехтували з однієї причини. У міськраді є макет ділянки, де показано, що зведення новобудови не порушує ані санітарні, ані пожежні норми. За словами головного архітектора Львова, висотки поблизу садиб зводили ще за радянських часів. Тож переконаний, що і ця новобудова тут приживеться як рідна. Містобудівні умови обмеження видаються на основі 2 речей – земельного законодавства, земельної документації і містобудівної документації. Цей район віднесений до району Ж5, тобто це змішана забудова малоповерхова і багатоповерхова. Чому так склалося? Якщо бачите на макеті, ці існуючі будинки радянських часів, вони теж були побудовані на місці садибної забудови. Та мешканців така відповідь не задовільняє. Тож люди збирають усі необхідні документи щодо новобудови в цьому районі, аби подати скарги до суду. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Ні в чергу стати, ні документи забрати. У львівських ЦНАПах протерміновують видачу декількох тисяч паспортів. Незважаючи на те, що з травня там запрацювала 2-га робоча станція для обслуговування більшої кількості громадян, затримки видачі документів все одно нікуди не щезли. Чому так, знає Валерія Паненко. Видача паспортів надалі залишається найзатребуванішою послугою у ЦНАПах. З травня навіть запрацювала ще 1 робоча станція для обслуговування містян. Втім, через надмірний попит громадян видачу паспортів затримують. Більше 3 тисяч документів потраплять до рук своїх власників аж на місяць пізніше. Станом на сьогодні насправді є незначні затримки з видачею паспортів. На сьогодні це становить понад 3300 результатів адміністративних послуг ще не видано. Результати адміністративних послуг протерміновуються, якщо це є звичайні паспорти, це близько 2 місяців, якщо термінові, це в межах місяця. Відтак, якщо мова йде про терміновий паспорт, то його видачу затримують майже на місяць. Хоча раніше нагальний документ можна було отримати за 7 робочих днів. А от на звичайний біометричний паспорт слід чекати майже 2 місяці. Втім, у ЦНАПах запевняють, зі своєю роботою вони справляються. Гальмує усе надмірна кількість охочих отримати документ. Ажіотаж на закордонні паспорти не закінчується. Кожен день є черга. В середньому 30, навіть більше обслуговується в день. Саме по закордонних паспортах. В середньому 1 територіальний підрозділ Центру надання адмінпослуг за місяць видає понад 600 паспортів. А у Львові діє аж 5 таких офісів. До того ж, надалі поряд із живими діють і електронні черги, які прискорюють процес надання документів на оформлення біометричних паспортів. Загалом з початку року до місцевих ЦНАПів завітали 22 тисячі громадян. Валерія Паненко, Юрій Кісь, «Правда тут». Зникли безвісти. Зі львівських музеїв щезло 600 експонатів. Серед них 6 дерев'яних, кам'яних і бронзових скульптур. Пропали з галереї антикварні меблі, шафи, столи, стільці, комод, люстра, а також 7 монет періоду Великого князівства Сігізмунда II і портрет подружжя Данте Росетті. Найбільша кількість серед всіх 10 груп фондів зникла з фондосховища Олеського замку. Однак люди даються диву, як усі ці громістки експонати раптом непомітно пропали з-під пильного нагляду керівництва галереї мистецтв. Адже вартість зниклого музейного майна оцінюють у мільйони гривень. Пам'ятки архітектури під загрозою. Аварійні балкони будівель, що є історичною спадщиною, вже давно наболіла проблема для Львова. Будинок-замок на вулиці генерала Чупринки є щасливчиком, який намагаються реставрувати. Та такий крок немов капля в морі. Адже балконів, які отут впадуть у місті тьма тьменна, а дізбок влади, як кіт наплакав.
Пам'ятка архітектури, яку звели ще у 20 столітті, отримує нове дихання. Наріжний балкон на Чупринки реставрують. Цю конструкцію ремонтують уже більше місяця. Зараз можна лише уявити, в якому жахливому стані він перебував до початку робіт. Тріщини, шматки покриття, що повідпадало – це ще не весь перелік проблем, з якими зіткнулися майстри, які взялися за відновлення балкону. Коли ми цей об'єкт дивилися, з архітектором спілкувалися там по технологіях, наші реставратори думали, як що робити. Дарій Федоровичний приймав тому участь. І ну, виглядало на так все дуже плачевно складно. Але коли ми вже взяли за цей об'єкт і почали знімати штукатурку, і там мільйон тріщин, куски просто повідвалювались, і в процесі тут просто катастрофа. Основна причина руйнування цього балкону – ніщо інше, як транспорт. Адже через активний рух автомобілів та трамваю балкон та й загалом весь будинок просто тріщав по швах. Для того, щоб отримати дозвіл, бо на кожний такий об'єкт мусить бути дозвіл інспекції Держархбудконтроль, потрібно нотаріально завірена згода власника помешкання. Якщо такої нема, то балкон може впасти будь-кому на голову, бо ми не можемо його робити. Такі парадокси. Майстри-реставратори, які безпосередньо відновлюють наріжник на Чупринки, наразі виконали тільки 20% робіт. Адже перед ними постав непростий об'єкт, який вимагає багато коштів та кропіткої праці. Закінчуємо етап розчисток, стабілізації конструкції, тих, які лишилися вцілілі. Ну і паралельно займаємося в майстерні виготовленням паркуючих і втрачених елементів, які будемо ще цього року встановлювати на об'єкті. Після того, як відновлять колони та зовнішні арки, візьмуться за оновлення розписів та внутрішніх склепінь. І поки влада вихваляється прокладеною роботою, у місті Лева ще залишається щонайменше сотня балконів в аварійному стані. До прикладу, ось цей красунчик височіє на вулиці Шота Руставелі ще з 1888 року. З того часу за реставрацію цього старенького не бралися. Місцеві ж бідкаються, що балкон буквально сипеться на голову людям, що чекають на маршрутку, адже конструкція височіє просто над зупинкою громадського транспорту. Не приведи Господи, станеться якась трагедія. От сьогодні тільки зауважили, що вже відколюються якісь частинки. Хто буде нести відповідальність так само? І за втрачене здоров'я, якщо не приведи Господи, це буде падіння якогось каменя з висоти. Ще 2 роки тому проводили заміри цього наріжника. Реставрувати його мали німці. Проте ще минулого року іноземці від робіт відмовились. Тож реставрацію повинні проводити міськими силами і коштами. Втім, до відновлення конструкції ніхто так і не береться. Влада спирає усе на те, що досі немає нотаріально завірених підписів від власників помешкань. Та поки посадовці виробляють документи, частинки балкону і далі сипляться людям на голову. Андрій Дідовдюк, Віталій Ільчишин. Правда тут. Тепла куртка та чоботи. Зима не за горами, настав час утеплюватись. Та згідно з споживчим кошиком від Кабміну, свої чоботи ви маєте носити 3 роки, а верхній одяг – всі 7 зим. Скільки ж насправді служить одяг і скільки потрібно коштів, аби повноцінно підготуватися до морозів, розкажуть мої колеги, які вже встигли приміряти сезонну одіж. На зміну бабиному літу приходять холоди. Теплого одягу всюди досхочу, та й ціни на ринку помірні. Втім, заробітні плати залишають бажати кращого. Тож хтось спішить придбати собі модні новинки, а хтось дістає минулорічні речі. Пані Наталя вибирає куртку на зиму, дивиться, аби була теплою і гарною. В щойно придбаній одежині планує відходити 2 сезони. 2 максимум. Потім просто надоїдає, купляє другу. Та частина людей ходить в одному верхньому одязі із 5 зим. Щороку в Кабінеті міністрів України затверджують набір так званого споживчого кошику. На його основі розраховують прожитковий мінімум. Як бачимо, чоловіки повинні відходити в одній куртці 3 роки, а от верхній одяг жінок повинен відслужити аж 5 років. Ось за таку теплу та зимову куртку з натуральним хутром вам доведеться викласти трохи більше, ніж 3000 гривень. Та є і більш дешевші моделі. Без хутра куртка обійдеться
на 2000 дешевше. Продавці кажуть, без хутра розкуповують швидше. Люди хочуть, аби за кишеню не кусалося, носилося добре і практичним було. Та чи стане зимової куртки на декілька років – питання риторичне. То все знімається, і отут є простенька підкладка, і сама плащовка така досить водовідштовхуюча, вітер не пронизує, тобто вона є досить таки міцна. То все залежить від людини. Дехто купує, тому що він хоче собі обновити. Кожного своєї, кажуть, можливості. Дехто неспроможний, він носить 5 років, може 3 роки, але переважно так 2-3 роки, і все одно товару, ну, як кажуть, ми, свій гардероб людина обновлює. Найбільше тішить себе ледь не щорічними новинками молодь, а поважне покоління доношує, що вже є. Так воно і купляє, да. Раз 4 роки, раз 5 зараз. Прожитковий мінімум, сам знаєте, який. Так намагаються дотримуватись такі. Да. Так воно і носиться. Та не зимовою курткою єдиною. За шалик та рукавички українцям теж доведеться викласти від 300 гривень. На шапках, за словами продавців, львів'яни теж не економлять. Воліють придбати щось одне, зате якісне. І знову-таки ходити в одній шапці 6 чи 4 роки, як це радить Кабмін, людям не дуже хочеться. Якщо це Україна, український виробник, це йде від гривень 100 до 200 гривень. Йдуть дитячі комплекти, шапочки до 100 гривень можуть бути. Якщо це є Польща, якщо це є Туреччина хороша, якісна, це буде йти від 250 до 350 до 400 із натуральними бомбонами. До зимового комплекту не вистачає лише взуття. Враховуючи львівську погоду, в одних чоботах 3 роки важко відходити. Особливо жінкам, адже дами хочуть мати і звичайні зручні чоботи на щодень, і модні черевички на підборах на вихід. Це, по-перше, все шкіра, фабричне взуття, і люди вони платять хоч дорого за це взуття, але вони хочуть, щоб воно було шкіряне, тому що в заміннику вони просто не виходжують. Хто має багато, той виношує. Якщо є одна пара, то звичайно, що то під нашою погодою, можливо, воно і не виносиш того. Хіба жити тільки в місті, ніде більше не ходити. Але так в загальному дуже гарно носиться і гарне взуття. Хто має більше коштів, може дозволити собі навіть хутряну шубку. От про неї в мінімальному наборі предметів гардеробу для українців взагалі нічого не сказано. Я думаю, що ця мені підійде, ну, на 3 роки точно, на 2. Так ось. Валерія Паненко, Андрій Борисов, «Правда тут». Тепло повертається. Через похолодання Львівтеплоенерго та Залізнична теплоенерго відновлюють опалювальний сезон для містян. Нагадаю, обігрів подавали з 10 жовтня, та через кілька днів через потепління його вимкнули. Однак вже зараз, коли середньодобова температура повітря нижче 8 градусів, опалення знову вимкнули. Навчання має бути не лише продуктивним, а й здоровим. Навіть через звичайні зошити зір дітлахів може значно зіпсуватися. Чи є порушення в дитячих блокнотах та як правильно обрати якісне канцелярське приладдя? Дивіться далі у випуску. Зошит в клітинку чи в лінійку, ручка з фіолетовою чи синьою пастою. Ви й не здогадувалися, але все це впливає не лише на зір, а й на загальний стан здоров'я школярів. Відтак експерти ретельно оглянули канцелярію 6 виробників. Втім, перевірку пройшов лише один. Не судіть про зошити по їх обкладинці, адже найкращими визнали, як на диво, найдешевші записники. Якість залежить від ширини полів та від того, під яким кутом розміщені лінії. Для зорового сприйняття розграфлення не повинне бути дуже млявим або, навпаки, занадто яскравим. Ширина берегів верхнього поля має мати не менше 15 міліметрів, а лінії на аркушах мусять бути суцільними. Коли дуже тонкий папір, і коли дитина починає писати на цьому, в цьому зошиті, вона цей напис, коли перегорнути аркуш, то можна побачити, що воно відбивається на наступному листі. Уляна працює в одному з канцелярських магазинів. Жінка розповідає, батьки дедалі частіше орієнтуються саме на якість шкільного приладдя. Особливих забаганок від батьків немає. Хоча експерти рекомендують купувати зошити без зайвих ілюстрацій, аби не відволікати увагу малечі, дорослі все ж обирають кольорові предмети. Це ж для діток і має бути цікаво. Хтось вибирає з принцесами, хтось любить собачок, котиків. Хлопчики люблять машинки, одні спортивні, другі класичні, треті ще щось, тому батьки довго вибирають. А от медики зазначають, якщо освітлення в приміщенні якісне, то неважливо, яким кольором пише ручка або маркер на дошці. Для профілактики рекомендують виконувати вправи для зору, адже при навчанні в школі чи не найбільше діти напружують саме очі. Коли дитина працює з підручником або зошитом, значить, основне – це положення. Положення має бути синячі,
освітлення. Найкраще це, звичайно, природнє освітлення, а якщо говорити про настольну лампу, це має бути лампочка 60 Вт і відстань до зошита підручника. Це приблизно 30-30 см. Недотримання усіх цих норм може негативно позначитися на стані здоров'я дитини, адже освітлення вплине на зір, а нерівні відступи полів зошиті можуть спровокувати і зміну пози під час письма, а відтак і сколіоз. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Реформування комунальних підприємств через збитковість із 7 ЛКП в Личаківському районі залишать тільки 3. Та й те згодом з них створюють єдину компанію управління. Переформатування ЛКП в цьому районі стане пілотним проектом реформування системи комунальних підприємств у всьому місті. Реформування системи комунальних підприємств. Відтепер порядок у Личаківському районі наводитимуть ЛКП «Дім», «Господар» та «Управитель», адже інші 4 комунальні заклади у цьому районі міста збиткові. Тому ці підприємства приєднають до 3 інших, більш сильних та прибуткових. Гіршим це є у нас район за замком, район 57 ЛКП, де вони на грані планового збиткових. Часто ми хочемо об'єднати, з'єднати сильніше з слабшим ЛКП і так об'єднати, щоб на майбутнє було самодостатність фінансування і відповідне надання якості, відповідної якості мешканцям, обслуговані. Відтак, у відповідальності одного реформованого комунального підприємства перебуватиме понад 500 житлових будинків. У ЛКП номер 503 запевняють, роботи побільшає, та через низьку заробітну плату кадрів вже не вистачає. Особливо двірників, робітничих професій, тому що зараз заробітна плата робітника мінімальна – 3200, відповідно на руки робітник отримує в межах 2,5 тисяч. Така сама ситуація з двірниками, оскільки переважна кількість двірників – це люди похилого віку, поза 60 років. У міськраді, кажуть, вирішили поекспериментувати. Адже таке оновлення буде пілотним проектом змін адміністративних одиниць Львова. Бо ж немає сенсу втримувати на плаву збиткові підприємства. Буде 3 потужних ЛКП в Очаковському районі. Далі будемо дивитися за результатами, всі плюси-мінуси такого реформування. І потім будемо застосовувати по всьому місту. Це надасть змогу, по-перше, прийти до нового формату роботи, тому що в сильних ЛКП відпрацьовано механізми, які дозволяють заробляти гроші, отримувати прибуток і, відповідно, надавати якісні послуги. Нові об'єднані ЛКП почнуть роботу вже з 2018 року. А от за результатами реформи вирішать, чи варто впроваджувати такі зміни в інших районах міста. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Чотирилапі офіцери у відставці. Для 10 військових собак, які закінчили свою службу, шукають власників. Потрапити в нові домівки собаки повинні вже з кінця жовтня. Усі, хто бажає забезпечити чотирилапим офіцерам гідну пенсію, повинен заповнити анкету та надіслати її волонтеру Ігорю Сайку. Зазначимо, кілька таких анкет вже надійшло, тому не зволікайте. Непереможні львів'янки. Гандбольна галичанка й далі прямує безпрограшною ходою у суперлізі. Цього разу львів'янки зустрілися на майданчику миколаївським гандбольним клубом «Реал». Як розвивалися події в жіночому протистоянні, розповість Андрій Дідоводюк. Прийшли, побачили, перемогли. Ці слова Юлій Цезар, напевно, пророчо говорив про львівську галичанку, лідера цьогорічного сезону жіночої гандбольної суперліги. Адже на українській арені ті на дорозі до чемпіонства змитають усіх підряд. Під гарячу руку потрапив і миколаївський «Реал», який наразі посідає 4-ту сходинку в турнірній таблиці. Перше протистояння закінчилось перемогою львів'янок з рахунком 26-20. Другий матч завершили також з відривом у 6 голів – 31-25. Під бурхливу підтримку відданих ультра з галичанка вже з перших хвилин пішла в атаку. Пресинг та регулярна атака чужих воріт далися в знаки вже зі старту поєдинку. Декілька вдалих наступів дали позитивний результат, і львів'янки пішли на перерву з перевагою в 9 м'ячів – 18-9. Гра насамперед була дуже тяжкою. Ми ніколи, завжди готуємось до суперника, до будь-якого, чи це Карпати, чи це Спартак, будь-який суперник є сильним. Нам було тяжко, ми боролися і ми виграли.
Воліли перемогти і реалки, проте львівські спортсменки показали, що першість буде тільки за ними. Найрезультативнішими за підсумками двох матчів у складі галичанки були Тетяна Поляк та Анастасія Баранович. Обидві відзначились 8 забитими голами. Суперник, на мою думку, є досить хороша команда. Завжди стараються грати до кінця, завжди стараються обігрувати, лізти. Тобто, з нашої сторони треба було завжди бути на поготові в защиті і завжди їх ніби виталкувати. Ну, мені подобається ця команда, хороша команда. У другому поєдинку львів'янки реалізували 3 7-метрових китки, а от гості не були такими результативними. Із 7 китків влучними виявились тільки 4. Та коуч Реалу грою своєї команди задоволений. Ми програли лідеру чемпіонату 2 гри з відривом у 6 голів. Я вважаю, що рівень нашої гри значно виріс, проте нам не вистачило запасу, і ми ще слабші фізично. Наступного року таких ігор більше не буде, і ми дамо гідний бій галичанці. Уже таких ігор не буде. Після 2 перемог над Реалом галичанка зміцнила свої лідерські позиції у суперлізі. Зараз у їхній скарбниці 16 очок. Андрій Дідводюк, Юрій Кісь, «Правда» тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте «Правди» на інших телеканалах. «Правда» тут. 21 століття. Час, коли всі мислять по-новому і обирають виключно нове та якісне. Сучасний житловий комплекс Z119 на Зеленій 119. Це територія вашого нового життя. Інноваційний підхід до будівництва, сучасна архітектура, просторі квартири і енергозберігаючі технології, розвинена інфраструктура. Крокуйте в ногу з часом. Z119. Адреса вашого дому. Телефон 067 116 69.